Ну що, друзі, 26 червня на календарях. Наш ранковий ефір на телеканалі М-Студіо триває. Сьогодні, нагадаю, міжнародний день боротьби з наркотиками. І з цього приводу до нас завітали гості. Це патрульні поліцейські. З ними будемо говорити, наскільки часто взагалі в Закарпатті виявляють, як це роблять, на яких підставах. І все це впродовж нашої розмови. Так, сьогодні до нас прийшли лише Каріна поліцейська і Віталій Сайфудинов Марко, командир роти управління патрульної поліції Закарпаття. Доброго ранку. Доброго вам кажемо. Що ж, говоримо ми сьогодні про те, як часто зустрічаєтеся із такою проблемою, з такими правопорушниками, ну і насамперед, згідно із чим та як проводиться виявлення наркотичних речовин у людей, розкажете нам кілька слів. Ну, поліцейські користуються статтею 34 закону України про національну поліцію, а саме поверхнева перевірка. Поверхнева перевірка, як превентивний поліцейський захід, є огляд особи і проведення рукою, візуальний огляд, проведення рукою по поверхні убрані особи. Поверхнева перевірка проводиться поліцейським відповідної статі. За необхідності може провести будь-який поліцейський з використанням спеціального засобу. Поверхнева перевірка проводиться до особи. Якщо поліцейського є достатні підстави особи вважати, що в нього знаходяться речовини, обіг яких є заборонений чи обмежений, і що несуть загрозу життю чи здоров'ю людей, а також поліцейського. Так, Віталій, у мене питання до вас. Яка різниця між особистим оглядом і самоповерхневою перевіркою? Чи є якась? Звісно, є відмінність між цими двома процесами. Особистий огляд здійснюється у відповідності до 264 статті Кодексу України про адміністративні правопорушення. При цьому є обов'язкова присутність двох понятих, а також складається протокол здійснення такого огляду. Безпосередньо поверхнева перевірка, вона регламентується 34 статтею України, закону України про Нацполіцію, і дає можливість здійснити поліцейському поверхневу перевірку, як вже сказала моя колега, шляхом візуального огляду до особи, якщо є достатні підстави вважати, що вона може мати при собі якісь заборонені речі, і для цього присутність двох понятих не є обов'язковою. Також є такі види огляду, як особистий огляд і особистий обшук. Це вже здійснюється у відповідності до 208 статті Кримінального процесуального кодексу і безпосередньо вже здійснюється слідчим на місці дії, або якщо є підстави вважати, що особа може бути причетна до вчинення кримінального правопорушення, тобто це трохи інше питання. От залежно від ситуації, як себе зазвичай ведуть люди, в яких проводиться поверхнева перевірка? Деякі люди до цього ставляться з розумінням, тому що, ну, припустимо, якщо особа не робить нічого протизаконно, не має при собі чогось забороненого, то, в принципі, їй боятися нема чого. Але не завжди відбувається так, і навіть іноді людина, не маючи цього, вважає, що таким чином посягається на якісь її певні права, хоча така робота поліції, вона є превентивна, вона спрямована на попередження вчинення злочинів, і законослухняний громадянин мав би до цього ставитись нормально, тому що якщо здійснюється поверхнева перевірка, то виявляються якісь заборонені речі, наркотичні речовини, і завдяки цьому їх стає менше в обігу, і менше людей з ними рухається там по вулицях і в місті. Ну і відповідно до цього, які найпоширеніші наркотичні речовини зазвичай знаходите у громадян? В Закарпатті найбільш розповсюдженою проблемою це є марихуана. Її в більшості випадків, ну, це приблизно 50%. І крім того, можна виділити такий синтетичний наркотик, як амфетамін, первінтін. Є різні аналоги, назви, але принцип дії фактично один і той же. Дуже рідко зустрічаються такі, як речовини, як ЛСД, екстазі. Поодинокі якісь випадки, десь галюциногенні гриби, іноді зустрічаються, також можуть бути ін'єкційні препарати. Але, як правило, їх з собою дуже рідко переносять, тому що в місці, де здійснюється їхнє безпосереднє виготовлення, реалізація, як правило, люди приходять, наркомани приходять, і там вже на місці їх якось вживають, тому що для цього потрібна якась процедура – нести з собою, готувати, і, відповідно, сам процес вживання, він набагато складніший, ніж, допустимо, з тим же амфетаміном. Ну, а окрім наркотичних речовин, які ще заборонені, можна знайти? Під час проведення поліцейської поверхневої перевірки також часто зустрічається наявність особ зброї, які відповідних документів особи на зброю, яких не мають. Це може бути холодна зброя, вогнепальна зброя. Були різні випадки, коли виявлялися такі предмети в людей. Чи керують водії в стані наркотичного сп'яніння саме транспортним засобом?
Так, звичайно. Бувало у нас так, що виявляли водіїв, які керували транспортним засобом в стані наркотичного сп'яніння. Визначити це по візуальному огляду важче, ніж в стані алкогольного сп'яніння, але бували у нас і такі випадки. Так. В медичних закладах зараз вони є укомплектовані. Приблизно як півроку тому їх забезпечили експрес-тестами, які дають можливість встановити перебування в стані наркотичного сп'яніння буквально протягом 5-10 хвилин. Тобто, якщо раніше це була проблема, тому що здавалася кров, кров проходила аналіз там до тижня, тобто це був досить тривалий процес. В даний момент приїхали, освічення відбувається приблизно стільки ж по часу, як і освічення на стан алкогольного сп'яніння. Тому це виявити в даний момент не складає ніякої проблеми. Угу. Що мене цікавить, алгоритм дії от від поверхневої перевірки вже до самого документування порушення, якщо ж виявили, як це відбувається, що з особою, чи обмежується вона якось волі, експертизи і так далі, який порядок дій? Якщо під час поверхневої перевірки було виявлено у особи речі, які за зовнішніми ознаками схожі на наркотичні, тому що ми не можемо однозначно стверджувати без заключення експерта, ця особа в даний момент вона може затримуватися відповідності до 207-208 статей КПК. Угу. На місце події викликається слідчо-оперативна група, забезпечується схоронність всього в тому стані, як воно було виявлено, особи, речовини і так далі, тому що нерідко ці особи під час перевірки намагаються викинути ці речовини. І так далі. Приїжджає слідчо-оперативна група, оцінює, вилучаються ці предмети, описується місце події. Після цього дається направлення на освідчення в наркодиспансер. І як є додатковою ознакою того, що людина могла мати при собі ці речовини, як для формування доказової бази, також є підтвердженням того, що, як правило, ті, хто при собі мають наркотичні речовини, вони, як правило, і перебувають в стані наркотичного сп'яніння. І після цього вже справа направляється вже до слідства і безпосередньо займається слідчі. Якщо, допустимо, речовини виявилось недостатньо по кількості, тому що в нас є два види відповідальності. Це є кримінальна відповідальність по статті 309 і є адміністративна відповідальність за статтею 44 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Якраз відмінність між ними полягає в кількості речовини, яка була виявлена. Угу. Її заключення може сказати точну кількість, зможе тільки експерт. От мене ще цікавить, я часто читаю коментарі на вашій сторінці у Фейсбуці, і коли пишете «ймовірно зброя», «ймовірно наркотичні речовини», люди не розуміють чомусь, чому саме «ймовірно». Тобто це через експертизу саме мусить пройти, щоб вже стверджувати. Людину ми не можемо ні в чому звинувачити. Є так звана презумпція невинуватості, яка полягає в тому, що жодна особа не може бути визнана винною до мотивованого рішення суду. Рішення суду буде, може базуватися виключно на якихось фактичних даних, на заключеннях експерта. Припустимо, та же зброя, можливо, з власного досвіду ми можемо бачити, що це зброя, але вона може виявитись там запальничкою або ще щось. Зовні наркотичні речовини можуть бути схожі на чай або на якісь інші рослинного походження речовини. І також ми не можемо знати, яка концентрація діючої речовини. І, відповідно, лише після того, коли буде заключення експерта, ми можемо вже знати, маючи на руках фактичні дані, що там, скільки і яка конкретно речовина. Угу. Ну, ви от сказали, що такі от злочинні дії караються чи не караються законом, в залежності, яка кількість такої речовини. Тобто відповідальність адміністративна і кримінальна, як це визначається? Припустимо, для такої речовини, як канабіс, марихуана, гранична кількість діючої речовини – це має бути 5 грам. Якщо буде менше, то відповідальність адміністративна, вона тягне за собою покарання у вигляді штрафу або адмінарешту, там, від 20 до 30 неоподаткованих мінімумів. Якщо ж буде більше, ніж вказана кількість, то в такому випадку вже є кримінальна відповідальність згідно 309 статті. І тут може бути позбавлення волі до 3 років. При повторності, допустимо, якщо людина неодноразово притягалась за даною статтею, то може бути відповідальність до 5 років. Але це мається на увазі без мети збуту. Тобто, якщо виготовлено для власного вжитку, переноситься і перебуває поряд з людиною. Угу. Стосовно правопорушників, як зазвичай якого віку вони і як часто зустрічаються серед таких неповнолітні? Вікова категорія, звичайно ж, коливається, бо різні правопорушники з різним віком, але середній вік до 30 років, тобто від 25 років до 30. Знаємо, що нещодавно навіть неповнолітнього затримали, задокументували. Так, був випадок, що близько 4-ї години ночі помітили хлопця, який почав тікати, коли побачив наближення патрульного автомобіля, його наздогнали. Він намагався викинути згорток з речовиною. Знову ж таки скажу, що
зовні схожий на наркотичний. При цьому у нього були виявлені ознаки наркотичного сп'яніння, які в подальшому були підтверджені під час здійснення аналізу в лікарні у лікаря, присутності його батьків. Дійсно виявилося, що він перебуває в стані наркотичного сп'яніння внаслідок вживання амфетаміну. Хлопцеві 14 років. На жаль, от наркотики – це така проблема, яка зараз люди, які перебувають в найбільш активному в періоді свого життя, як сказала колега, 30 років, 20-30 років, коли вони могли думати про своє майбутнє, щось будувати, вони тратять його на вживання наркотичних речовин. І розповсюдження, що найгірше? Розповсюдження, тому що якщо один чоловік цим займається, то його друзі рано чи пізно так чи інакше з тим стикаються. Можливо, хтось спробує, можливо, хтось відмовиться, але як є прислів'я таке, що одного разу багато, а тисячі потім замало. А що мене цікавить щодо документування, якщо виявляють наркотичні речовини в неповнолітніх, як це робиться? Також поняття, що батьки викликаються поліцією? У випадку, якщо наркотичні речовини були виявлені в неповнолітнього, то в такому випадку обов'язково має бути присутність одного з батьків, і вся процедура відбувається аналогічно, але вже враховується вік правопорушника і, відповідно, необхідність залучати до цього батьків. Воно передбачено міжнародним кіотським договором, який і регламентує притягнення до відповідальності саме неповнолітніх і процедуру всіх інших допитів там і так далі, але це вже послідство. Ну, якщо говоримо про статистику, скільки з початку року правопорушників вже затримали або скільки випадків такого правопорушення зафіксували? На жаль, статистика досить сумна. Якщо взяти кількість, то можу сказати, що за півроку в середньому майже кожного дня одна людина попадається з наркотичними речовинами. На Закарпатті тільки? Так, це 181 чоловік на сьогоднішній день з нового року, в яких були виявлені речовини, схожі на наркотичні. Все, дуже дякуємо вам за розмову. Сподіваємося, неодноразово зустрінемося ще з вами в нашій студії. Дякуємо ще раз, хорошого вам дня. Прощаємося із гостями, але не прощаємося із вами. Якщо ви пропустили нашу розмову, неодмінно вже буквально за декілька хвилин можете побачити на нашому YouTube-каналі телекомпанія М-Студіо. Ми називаємося, тож до зустрічі за декілька хвилин.